Чорноморець знову поступився на турецьких зборах. Цього разу Актобе, який зараз виступає в першій лізі чемпіонату Казахстану. До перерви більше моментів було у суперників-моряків. Одеситів 4 рази врятував голкіпер Мирний. Пропустили підопічні Маркевича у роздягальню від Самородова. Після перерви Янаков не реалізував пенальті, який сам же й заробив. У другому таймі Чорноморець узагалі майже безперервно атакував, але одеситам не вистачало точності. На 52-й, 65-й та 66-й хвилинах гольові шанси втратив Зінкевич, не потрапивши у ворота з гарних позицій. Зазначимо, що у моряків із 17 нових гравців на поле не вийшло лише 5. Також грали ще 2 футболісти, що перебувають на перегляді.